І, наприклад, із початку 14 століття ми вже видимо, що весь цей регіон, який я припускаю, що міг належати до двох латинських діоцезів, до діоцезу Ора де Амаре або Великий Варат, чи Нодьварот, тобто Великий Варат, це зараз у Румунії, або Егер, латинського діоцезу Егерс, так, значить, фактично було територіально підпорядковано. Бо чого? Ми добре видимо, що потім, коли починати будемо говорити про перші писемні упом'янки про Грушівський монастир, про Мукачівський монастир, а це буде вже ще через 100 років, так? Тобто з кінця 14 століття, другої половини 14 століття, ну дуже тяжко говорити про них рано. Ми вже видимо, що вони евентуально говоряться у такій традиції згідно звичаєвого права або згідно давнього звичаю, це у королівських грамотах. Потім ми видимо, що Мукачево часто ідентифікується або десь у грамотах, воно співзвучне із Перемиською дієцезією або Перемиським єпископством, і Егером. А щось тече Грушева і околиць тих приватних донацій, приватних володінь його, скажімо, ктиторів, так можемо припустити, в особі волоського нобілітету, так, Балки і Драга, значить, воно більше було ідентифіковано із феноменом русовлахії, тобто Галицькою катедрою, а це значить уже Київської церкви, тобто Києво-Володимирської традиції, або з другого боку ми говоримо про той же латинський діоцез в Ораді, або же православних архієпископів у Бісеріка Алба або Альба Юлія, тобто в Трансильванії. Тобто тут діапазон під кінець 14 століття починається розширяти. Абсолютно удивительно в тому лично є. Чого? Я теж про це пишу, що фактично мадярські королі, особливо це Людовик Великий або Лаїш Великий, так, значить, це другий з династії Анжу, тобто цієї неаполітансько-сицилійської династії, яка почала правити після того, коли вимерла вся по чоловічій лінії династія Арпадів, тобто після 1301 року, так, значить, фактично ми видимо, що вони мають величезний вплив на територію, котру умовно історики, і конкретно тут я, значить, абсолютно, скажімо, асиметрично із висновками Ігоря Скочеляса, називають таким великим феноменом русовлахія. Значить, він виходить із тих документів, тобто це величезна територія від Карпат донизу аж до гирла Дністра. Тобто фактично ми говоримо про сучасні, скажімо, там Чернівецьку, сучасну Івано-Франківську, сучасну Чернівецьку, сучасну Одеську, значить, можливо навіть Вінницьку трохи область, туди і вниз, аж до нинішнього Белгород-Дністровського, да? Або в той час первісна його назва, значить, Аспа Кастрона, або ще первісніше, це Тіра, знаменита Тіра, да? Одна із тих поселень, коли грецькі купці або греки заселили, значить, Кримське узбережжя ще аж у 7-5 столітті до нашої ери. Ну, ми не будемо так далеко заходити, і тепер вертати сюди назад, то фактично що це означало? Це означало, що контролюючи цю велику територію, він мусив мати якихось своїх довірених особ, довірених людей, які виконували цю владу, його найбуде навіть номінальну, так, на цьому місці. Ну і тут я, значить, абсолютно говорю про те, що в Поділлі, так, контролювали цей СНС, цю русовлахію, але із позиції подільських князів, так, Дукс Подолензіс, це були коріатовичі. Це 100%. Чого? Значить, Подільське князівство утворюється після 1362 року, коли сталася знаменита битва на Синіх водах, або Синюха, як її називав український історик Михайло Грушевський. Так? Значить, коли фактично родаки Ольгерда, це Коріат, або як християнізований Михайло, Коріат Михайло, разом із своїми синами, а їх було або 6, або 7, це були хлопці лише одні, бо ясно, що документи часто не говорять про дівчат, а говорять про... Тобто історія взагалі, як на мене, є дуже чоловічого, розумієте, роду, чоловічого походження. Це місце не дуже любить, бо якби в нас все випадають, а де друга половина, що вони ніде не в історії не присутні, ну, але це ж друга бесіда. Так от, фактично, вони дістають цей домен, да, ці землі, лише із-за того, що вони прогнали татар, вони пустили їх донизу. Татари вже стали фактично де? В Кримові і оці от степові орди, тобто Ногайська, Кипчацька там і так далі, вони екзистують аж до кінця 18 століття. Але ми їх лишаємо тепер у бокові. І що це тепер стає? Корятовичі, так, фактично часто правили самі, один за другим, так, від старшого до меншого сина, до брата, перебачте. А пак далі ми видимо діархічні, тобто коли правлять двоє,
І тут 100% ми видимо, що коли, значить, десь приблизно в 1372-73 роках вони стають васалами мадярського короля. Що це значило? Це значило, що між ними мали екзистувати якісь отношення. Бо у 1385 році, коли була підписана Кревська унія, фактично то було порятунок польського королівства, бо воно стало після Великого князя Казимира III, так? Значить, який лишив лише дівку Ядвігу, не було сина, опять не було спадкоємця, і тоді треба було династично якось то рятувати, і Великий князь Литовський Ягелло, який стає польським королем, коли женився на Ядвізі під іменем Владислав, так? Він якби вимагав до себе, щоб йому склали лояльність, присягу, клятву. А що ми видимо у подільських князів? Ніхто йому не присягнув. Чого? Бо вони вже мали свого сюзерена. В особі кого? Мадярського короля Лайоша Великого або Людовика Великого. Вони не могли присягнути. Ну, могли, але вони цього не зробили. Це є один момент. Другий момент, якщо позирати, це якраз виток або діяльність цих волоських воєвод з Марамороша, так? Значить, у цілому 14 столітті. Тобто не йдеться лише про сам монастир, а йдеться взагалі про їхню діяльність. Треба добре розуміти, що фактично у структурі Мадярського королівства цього високого середньовіччя адміністративно-територіальне утворення жупи або комітати, да, під своїми начальниками, комісами або наджупанами, по-разному можна говорити. Так? Значить, Мараморошське, як таке, воно ся утворює майже посліднє, у 1301 році, як комітат. Но це ніч не значить, бо сам Мараморош згадується як земля, як володіння у мадярських грамотах королівських. Перша упом'янка 1199 рік, тобто з кінця 12 століття. Це говорить лише про те, що мадярські королі туди ходили. Скорше всього на що? На водаску, на полювання. Йшли на звіря, на кабана, на оленя, так, на якогось другого, значить, пополювати. Но поступно у 14 столітті, особливо у 20-40-х роках 14 століття, ми видимо, що помали до нації якраз цими анжуйцями, Карлом Робертом Анжу, Лайошем Великим, так, а потім уже єдиним королем із династії Люксембурзької, це Жігмундом або Сігізмундом, даються їм для того, що вони несуть корольову службу. Фурт треба позирати, що території се утворюють лише за службу. Території не могли бути завойовані на той час, бо коли навіть хтось завоював, його взяли та угнали. Тобто все одно мав бути якийсь правовий, юридичний зв'язок із королем. У державах, у королівствах у той час, то таким єдиним механізмом це були донаційні грамоти. Часто ці грамоти треба було підтверджувати, це називає конфірмативна грамота. Так? Під час конфірмацій, як правило, робилися якраз подробки, іменно якраз під час конфірмації. Бо саме конфірмативні грамоти, як ми видимо, вже особливо вже із, скажімо, появою там Мукачівського монастиря і так далі, вони се утворюють намного пізно, так? І мають дуже такий непереконливий характер, непереконливий зміст щодо обставин їх укладення. Бо коли говориться про, наприклад, у ньому про 14 століття, там, образно, про 1460 рік, а ми точно видимо, що так у 14 столітті грамотися не укладали. Бо коли ти позираєш на другі грамоти, береш там Януша Мігеліда Апшу, да, чи береш Антоніна Годенку, співставляєш ті грамоти, котрі вже є, чи береш там Феєра, неважно ці дипломи і так далі опубліковані, ти видиш, що вони так не укладені. Тобто, фактично в тому столітті укладали все наоборот, а той раз видиш, і кома вже там є, і крапка є. Ну, це точно грамота укладена там 16, може 17 століття. Тепер, коли це назад вертати, то ця от Русовлахія є контрольована другу потужну силу з боку вже Нобелів мадярського короля, це в особі валаських воєвод, котрі стають кнезами або утворюється ціла система кенезату, тобто вони як клієнти, котрі вербують людей і сюди поселяють. Частково волохів, частково не волохів, бо під волохами не може Фурт розуміти, що це йдеться якраз у той час лише про якийсь етнічний елемент, тобто їхні майбутні румуни. Да? Значить, волох – це збірний такий образ, який у себе міг, скажімо, це міг бути там і русин між ними, скажімо, той же Толк чи Словак, да? Чи якийсь другий представник етносу, так? Який вів подібний спосіб життя. А подібний спосіб це в першу чергу якраз стикалося, що охорона на, опять же таки, це індагінес, тобто територій, так?
це 100%, бо ми якраз видимо в кінці 14 століття починають вже турки, османи підніматися потихеньку і, як кажуть, пужати ту Європу, особливо цю южну частину Європи. Так. Але з другого боку, ми видимо, що кенезіат, або система кенезів, вона поступово переходить уже у посілі володіння, тобто утворюється фурт села, фурт поселення, тобто вже тверді. І на цій підставі ми видимо, що є такий досить інтенсивний, інтенсивний рух чи інтенсивне двигання між, що Карпати не стають якимось бар'єром. І якраз історія із появою знаменитої грамоти Царгородського, Константинопольського патріарха Антонія IV про Грушівський монастир, так, від 14 серпня 1391 року є тим доказом того, що цей регіон мусив бути досить контактний із другим регіоном, тобто Русовлахія, я це широко кажу. Хоч раз, наприклад, цей термін існує лише щодо території від Карпат і вниз до Дністра, до Гирла. Я би казав, що я би мог переширити і розширити в цьому контексті і говорити і про територію вже із цього боку Карпат. В тому контексті, що волохи, вони стають державоутворюючим, штатно-утворюючим елементом якої держави? Молдавії. І через конфлікт між Драгом і Богданом, двома волоськими воєводами, якому одному Людовик Аболайош не толерував Богданові, не знаю за які причини, я не знайшов в жодній грамоті, що іменно він зробив такого, що від нього треба було забрати деякі володіння і передати Драгові. Це його сильно розсердило велику частину людей, і він мав мати якийсь авторитет на Марморощині, він забере ті з собою. Ясно, що ті села спустіли, бо люди пішли з ним, вони перекочували туди і пішли в ту Русовлахію класичну, де і виникла з часом у 1359 році, Молдавія, Молдавське князівство, Волоське князівство або Румунське князівство. Натомість Драк розширює своє володіння, так, бо йому вже фактично ніхто не мішав, так, і тут і забирає, що належали Богданові, і поступно він розширює своє володіння, і пак уже їхні діти, його діти, да, через цю династію Балка і Драк, тобто ще одне таке ім'я, котрі вже діють у 70-х, 80-х, 90-х роках 14 і до початку 15 століття, фактично мали, тут тяжко ошибити, бо я недавно ще дещо знайшов, вже попри тої книжки, що написав, то позирать так, що подля 70 могли мати населених пунктів. То я буду говорити, що у 7-8 комітетах чи місцевістях це є Трансильванія частина, це є Мараморош, це є Угоча, це є Сатмар, це є Бігар, і це є навіть Берег, бо фактично упоминається, що їхні межі володінь зупиняє Латориця. Це значить через Мукачево тече, тобто десь фактично десь досить. І все то, що є дулі, так, могло їм бути належати. І от маючи такий ганж у короля, маючи величезну заслугу від короля, маючи великий довіру і імунітет, треба так розуміти, що вони мусили просити, так, у короля дати їм можливість просити у Константинопольського патріарха якусь грамоту про той монастир, котрий 100% був їхнім приватним монастирем. Найбільша дискусія якась тече, я став так, як кажуть, тому як кажуть, право як історика, я став на ту позицію, що то був монастир Русинський. Я там навожу одну грамоту, правда, вона через 30 років, десь приблизно від того часу, як він був, вперше його упом'янкися згадують як можливий створений, так, чи наново створений, чи створений по-новому, бо все одно я буду говорити, що волохи-воєводи, вони 100% не розуміли, або навіть то їм було невластиво для 14 століття, так, ангажувати себе лише до якоїсь волоської релігійної або церковної матерії. Абсолютно ні. Так, Грушівський монастир, котрий скорше всього вже виникає перед 1391 роком, коли точно я не знаю, бо тут є много версій, наприклад, одна з них, яку держиться, скажімо, у православній історіографії, є така, і в нас, отець Монич про це пише, я абсолютно толерую такі думки, але я можу з ними не погодити. Наприклад, він говорить про те, що, і це правда, бо в одній грамоті є це, в 1276 році, корольові Мадярському Бейлові IV. Начебто пишуть монахи з Грушівського монастиря, що під час татарської інвазії вони стратили всі документи.
Ну, але для мене історика, я фурт маю мати справу із верифікацією джерел. Тобто, я можу і цю грамоту, з пізнішого часу, яка згадує ніби про 40-ві роки, але через 30 років, 1274 року, співставити, бодай ще з єдною. А то і вже єдної не є. Я можу цю думку прийняти, але я в неї не вірю. Це значить, що я більше все-таки йду до того, що монастир мав бути, оскільки не було кому його створити. Бо все одно монастирі не створювалися в той час, якась, скажімо, обитель, якась, скажімо, скинія, якась, скажімо, десь в печері, десь, скажімо, в лісі. Так, але це ще не означає, що він став у церковному нашому розумінні цілим монастирем. Тобто це міг бути якийсь скит, це могло бути якесь поселення монахів. Я припускаю цю думку. Но чи можна щодо нього застосувати термін монастир, в тому розумінні, як ми вже це видимо в грамоті 1391 року, я волів би промовчати. Я абсолютно держуся, такої позиції, що я припускаю, але я приймаю лише те, що я вижу у документах, у грамотах. Я за то говорю, що це якась мала бути вже структура, яка вже давала якісь готові церковні матерії, яка екзистувала. Як вона довго екзистувала до 1391, я якраз про це хочу говорити. Про мене точно вона екзистувала до 1391 року. Но як довго вона екзистувала, від якого часу? Чи від 1240-го, чи ще перед 1240-го, чи лише від 1274 року, коли згадують, бо ми можемо припустити і такое. Позираємо так, вони були бідні, ніким не захищені, вони мусили щось придумати для того, щоб мати деяку королівський авторитет. І вони мусили щось сказати про те, що нам би треба, щоб ти нам підтвердив нашу грамоту або нашу екзистенцію, що ми існуємо, ми є. Ми живі люди, ми теплі, ми хочемо славити Бога, ми хочемо нести Євангеліє, ми хочемо проповідувати і рятувати грішні душі і так далі.